До студії «Нового дня» завітала Наталя Баштова, директор Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужений артист України, та Галина Стрелецька, провідний методист Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи, заслужений працівник культури. Вітаю вас! Сьогодні будемо говорити про підсумки фестивалю «Материнська пісня», який пройшов вже цими вихідними. Не вперше він проходить у нашому місті, хотілося б дізнатися детальніше про нього та про його особливості. Дійсно, цей фестиваль, конкурс, він проходить уже третій раз і набуває дуже великої популярності. Саме чому? Тому що «Материнська пісня» – це театралізований захід. Розумієте, автор проєкту Галина Петрівна Стрілецька спочатку була задумка саме взяти цю тематику хорових колективів, але статично стояти і слухати пісню – це вже на сьогодні скучновато, скажімо так, чесно. Необхідно зацікавлювати глядача. Да. І ми прийшли до того, що треба в наших вже хорові колективи трішечки вже різнобарвнити, щоб вони такі були цікавими. І кожного року ми такі, що ми не зациклюємося на одному, і в цьому році ми вже додали солістів, вокалістів, дуети, тріо, ансамблі, естрадну пісню, от, що теж дало більше різнобарвності саме цього фестивалю. Але, знаєте, немаловажно провести фестиваль, але на якій базі він ще буде проходити. Нас гостинно в цьому році прийняв Палац культури молодіжний. Ми дуже вдячні Юлії Вікторовні Захаровій, тому що для саме аматорів дуже важливо, як їх приймуть, які їм умови дадуть, який буде звук, який буде відеопроєктор. І на сьогодні це було відпрацьовано, ну, в десяточку, скажімо так, дало свої плюси. І тому цей захід дав такий польот, дуже було глядачів багато, і сказали, такий він теплий був, такий яскравий. Наскільки, ви розумієте, театралізація була наскільки польотна в цьому році, що навіть ми не могли продумати. Було 5 номінацій, і якщо ми в цьому році отримали 6 гран-при з однієї області. Я думаю, якби це був всеукраїнський фестиваль, то, ну, напевно, це було б уже 20 гран-при, тому що наші колективи дуже великий, високий рівень на сьогодні підняли таку високу планку, що нам дуже приємно, саме за нашу аматорську культуру. Я думаю, що вам, як автору ідеї, вдвічі приємніше і те, як сприймають слухачі та глядачі цей фестиваль. Сказано було, що багато було глядачів прийшло, але як сприймав зал, наскільки була підтримка саме виконавців? Ви розумієте, тема «Материнська якраз пісня», «Батьківська пісня», «Батьківська хата» якраз близька всім глядачам, всім нам, тому що поки живе мама, поки пам'ять про них зберігається, ми вважаємо себе дітьми, почуваємо, і вона близька кожній людині. І тому та дія, яка була на сцені, а вона була дійсно живою піснею на сцені, це театралізована пісня, інсценізована пісня, це віночки пісень, це вокально-літературне, вокально-музичне, вокально-хореографічні композиції з елементами театралізації. Це все було різножанрові пісень, історично-побутові, патріотичні пісні, соціально-побутові, родинні, жартіливі, колискові. Все це пісні, які деяким головною, яка, можна сказати так, червоною ниткою проходила тема матері. І тому глядачі були не тільки глядачами, вони були співучасниками, вони були, підтримували настільки кожен колектив, тому що вони вважали себе дієвими особами от того дійства, що було на сцені. І я вважаю, що це великий результат от того проєкту, який є на сьогоднішній день «Материнська пісня». Воно має отакий виховний, пізнавальний, ну, я би навіть сказала, патріотичне значення на сьогоднішній день. Тому що яке зерно закладене у родині, які цінності родині закладені сьогодні, повага до батьків, повага до матері, повага до родини, буде розвиватися і наше суспільство, дітей. Як кажуть, бумерангом віддасться тим же і дітям. Як ти будеш відноситися до дітей, так вони будуть відноситися і до тебе в дальнішому. І тому глядачі
дуже сприймали добре, була підтримка кожного номера, овації. І тому, знаєте, наші учасники, а це саме головне, коли їх сприймають, коли їх аплодують, вони вдвічі була віддача така. Ну, я вважаю, що це саме головна нагорода була, тому що одне діло, коли нагороджують там, знаєте, призами і сувенірами, а коли овації не постійні були у залі. Адже вони один одного знають, розумієте, так, і вони підтримують один одного і вболівають. Це головне, коли вони зустрічаються, коли вони дивляться, а, Іланецький район так показав, Баштанський район, от вони Баштанка, а чого ж ми таки не взяли? От вони взяли соліста, а ми не взяли соліста. І оці, знаєте, такі перемови, воно дає свої плюси, наблюдаєш, наскільки вони переживають, наскільки в нас є сьогодні фанати цієї культури, і дуже приємно, що сьогодні дуже багато молоді, багато дітей приймають участь і саме дивляться, навчаються. Тому культура є на сьогодні дуже велика і різноманітна. Дивлячись на підсумки фестивалю, можемо сказати, що дійсно була задіяна дуже велика ваша робота по зацікавленню глядача. Окрім виступів, була навіть виставка декоративно-прикладного мистецтва, її ми можемо зараз побачити на наших телеекранах, і хотілося б від вас почути коментарі. Угу. Були гарні роботи, витинанки, писанки, бачимо ось зараз на екранах, хотілося б ваші коментарі. Да, у нас приймало участь творче об'єднання «Прибужжя», це наші майстри творче об'єднання «Прибужжя», які показували декоративний розпис. Це будь-який розпис був, це ви бачили, і картини були, і посуд, і знаєте, сьогодні творче об'єднання «Прибужжя», вони вже стали як нашою частичкою нашого обласного центру, тому що вони також вболівають за ці обласні конкурси, і ту виставку, і ті майстер-класи, які були запропоновані, це дає свої плюси і такий різнобарність саме цього різноплановість цього конкурсу. Адже вони приймають участь на всеукраїнських фестивалях у нас, і вони є такою прикрасою, візитною карткою саме Миколаївської області. За це їм дуже вдячна і керівнику Кривцовій Валентині Володимирівні, яка завжди поряд з нами, і все, що хотілося б, і сьогодні навіть вони вже приймають участь і в своїх сувенірній продукції, яку теж вони б хотіли вложити свою частичку душі для наших керівників, для наших учасників конкурсу. 6 гран-при. Хотілося б почути імена цих учасників, колективів, можливо, солістів, деяких. Ви сказали, що дуже різнопланово, було різножанрово. Хто ж переможці, хто герої? Зачитаємо тоді, щоб все було правильно. Дуже багато. Значить, народний хор Баштанського районного будинку культури, вокальний ансамбль «Камертон» Матвіївського будинку культури, народний вокальний ансамбль «Степовичка» Первомайського районного будинку культури, вокальний ансамбль «Калужанки» Калузького сільського будинку культури, вокальне тріо «Сузір'я» Вознесенського району організаційно-методичного центру, народний хор «Веселинка» Веселинського районного будинку культури та народний хор «Зоряниця» Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний». Тобто вони були на всі на такому високому рівні, що журі, а до складу журі входили дуже високопрофесійні фахівці. От Наталя Анатоліївна була директором цього фестивалю, вона їх, як кажуть, організовувала, і була така, знаєте, запекла боротьба, тому що колективи були на такому високому рівні, що потрібно і той однаковий, і той одинаковий, і потрібно було їх визначити. І тому так сталося, що 6-7 гран-при було. І тому вони були на такому рівні, що ми визначили цих 7 гран-при. Ну, ви знаєте, творчі роботи, це з таким підходом наші колективи прийшли, що кожен рік вони з таким підходом підходять керівники, настільки цікаві роботи, і кожен рік вони все кращі, кращі, кращі. Тобто ті колективи, які були вже третій раз приймають участь, вони рівень зростає, зростає. Перший раз були колективи із Яланецького району, із Первомайського району, деякі колективи, із Миколаївського району. Вони побачили і вже кажуть, ми вже знаємо, що на слідуючий рік нам потрібно робити. Це якраз наш фестиваль, настільки приємно.
приємно, що вони кажуть, це наш фестиваль, де ми можемо себе показати. І здивовано були, коли дефіле було у нас із Первомайського району, це була Ізюмінка, коли показали стилізований сучасний одяг Україну джинсовою і снігову королеву. Це національний центр відродження. Діти показали якраз зимовий одяг сучасний. Літній одяг. А от то це була ізюмка нашого заходу. Тобто ми експериментуємо, щоб це було не скучно, щоб це було цікаво. І ну, Галина Петрівна, вона відстежує на протязі року, коли вона готує кожну композицію, вона відчеканює, вона в телефонному режимі її прослуховує, контролює, щоб це дійсно був. Ви розумієте, для них іде конкурс, а для глядача це йде просто захід, цікавий. І багато було людей, які з задоволенням дякували. Який чудовий захід. На жаль, сьогодні дуже мало таких яскравих видовищ. От і я хотіла би сказати, що коли аматори тільки розпочинався, да, цей фестиваль, то нам говорили: ну що тут можна показати? Ну, проводи сина там в армію, да, там чи куди весілля. Ну не розуміли. І наскільки сьогодні такий вибухнув цей фестиваль? Це він же більше фестиваль, тому що скільки сьогодні багато таких у нас учасників, і таке різноманіття саме родинно-побутового напрямку, от, що ті навіть колективи, от нам дуже приємно було, до речі, що Єланецький район минулий раз отримали гран-прі, і в цьому році вони вже не були учасниками, цей колектив «Шлягер», а були тільки відкривали в пролозі і вітали наших всіх учасників цієї обласного огляду. Що ж, дійсно, яскраве видовище, яскраві виступи. Ми сподіваємося, що наступного року ви знову будете перевищувати планку. Ще, я, правда, не знаю, чим ще можна здивувати, але знаю, що ви точно щось вигадаєте. У нас всі яскраві заходи. Ми, на наступний рік це будуть родинні суперечки. Дуже театралізований теж яскравий захід. А материнська пісня вже буде через рік. Тому через кожних 2 роки. Що ж, бажаємо вам успіху, творчого натхнення.